сьогоднішній нелегкий та складний час для України нас намагаються роз'єднати. Погляньте один одному в вічі, задумайтеся. Ми – українці! Ми гідні бути справжньою нацією, ми єдині і віримо в це. Розпочинаємо свято з молитви за Україну. Впустіть думки і кожне слово через душу та серце. Вислухай наші молитви і прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Примилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Примилосердний Господи, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, і за тих, хто нашу Україну в єдине ціле єднає. За тих, хто карається на тяжких роботах, хто карається, мучиться. За вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх у велику Христову сім'ю! З'єднай нас усіх у велику Христову сім'ю! Щоб усі люди, як брати, славили ім'я Твоє завжди! Щоб усі люди, як брати, славили ім'я Твоє. Нині, повсякчас і навіки віків. Нині, повсякчас і навіки віків. Амінь. Ми мріємо про красиві міста і села на нашій Україні з усміхненими людьми, які люблять її і не шукають кращого життя на чужині. Мріємо про добробут та затишок, віримо у щасливу долю, у гарне життя, у добро і небайдужість, у велич праці кожної людини. Віримо, що своє – це найкраще. Віримо у те, що коли станеш на українську землю, то відчуєш, як мрії перетворюються на реальність. І всі ми відчуємо початок нової історії нашої України. Урочистості з нагоди святкування Дня Конституції України та Дня молоді оголошую відкритими.
сцену для привітання запрошується голова районної державної адміністрації Перетядько Сергій Григорович, голова районної ради Кривчун Надія Олексіївна. Слава Україні! Героям слава! Шановні чернокінчани і гості, із прийняттям 28 червня 1996 року Конституції України наша державність наповнилася реальним змістом. Україна відбулася як правова держава, відкрила собі шлях до європейського майбутнього. Основним законом були затверджені важливі атрибути на поняття державності – гімн, герб, суверенітет, унітарність. Непорушність державних кордонів, закріплені основні права і свободи кожного громадянина. Людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнані найвищою цінністю. Сьогодні на фоні подій, що відбуваються в нашій державі, як ніколи, стає зрозуміло визначення України як унітарної держави, територія якої є цілісністю цілою недоторканою. І сьогодні, як ніколи, наше майбутнє залежить від нашої гуртованості, від зусиль кожного, спрямованих на консолідацію суспільства заради збереження в ньому громадської злагоди, миру і стабільності. Разом з Днем Конституції ми визначаємо День молоді. Вершиною сили подій на Майдані стала саме молодь, яка раніше з іншої зрозуміла, що таке жити так далі неможливо. Молодому поколінню українців продовжувати розбудову нашої державності, дбати, щоб задекларувати права, стати реальністю, щоб люди почували захищеність і впевненість, дивилися в майбутнє. Щиро вітаю всіх із 18-ї річниці Конституції України та Днем молоді. Нехай доля ваша буде щасливою, а зміни на краще стануть реальною сьогодення. Міцного здоров'я і мирного неба. Дякую. Шановні земляки, сьогодні ми відзначаємо два свята – День Конституції і один із найсвітліших свят – День молоді. 18 років, як наша держава живе за своєю Конституцією. Для історії, здається, це час невеликий, але своїм корінням основний закон має великий історичний досвід. Його глибина у мудрості наших предків, установленні української нації. З прийняттям основного закону Конституції наша держава стала на шлях розвитку демократичної правової держави. І я впевнена, що сьогодні, у ці буремні дні, ми дійсно відстоїмо нашу державу. І наш український народ ніхто не подолає. Окрасою нашого суспільства завжди була молодь. Це наша надія, наше сьогодення і наше майбутнє. Тому сьогодні, у цей святковий день, я хочу привітати всіх вас із святом Днем Конституції, Днем молоді. Впевнена, що наша молодь дійсно допоможе і вирішити всі питання разом з нами і побудувати вільну, демократичну українську державу, якою буде пишатися кожний співвітчизник в усіх країнах нашого світу. Прийміть щирі вітання з нагоди свята Дня Конституції, Дня молоді, незалежно від віку, адже кожен із нас в душі молодий. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, щастя, любові, достатку, мирного неба, і хай завжди на ваших життєвих дорогах вас береже Господь. Слава Україні! З нагоди відзначення Дня молоді почесною грамотою нагороджується Лисенко Максим Анатолійович, інженер з охорони праці територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Чорнухинського району. Яковенко Людмила Вікторівна, акушерка жіночої консультації комунального закладу Чернухинська центральна районна лікарня. Гірічевська Вікторія Вікторівна, головний спеціаліст по роботі з персоналом та діловодства управління Пенсійного фонду України в Чернухинському районі. Ярмоленко Ірина Віталівна, виконуюча обов'язки головного бухгалтера комунального закладу Чернухинський центр первинної медико-санітарної допомоги. Сова Марина Григорівна, сестра медична поліклініка.
клінічного відділення комунального закладу «Чернукинська центральна районна лікарня». Рубцова Світлана Григорівна, заступник директора з виховної роботи Воронківського навчально-виховного комплексу імені Перелета. Ільїн Дмитро Іванович, тренер-викладач дитячо-юнацької спортивної школи. Маслак Людмила Володимирівна, головний спеціаліст відділу організації кадрової роботи апарату райдержадміністрації. Лисенко Роман Олександрович, виконуючий обов'язки начальника відділу фінансового господарського забезпечення апарату райдержадміністрації. Опівнич Ольга Олександрівна, головний казначей відділу звітності та бухгалтерського обліку операції з виконання бюджету управління Державної казначейської служби України в Чернукинському районі. Ярмоленко Олена Іванівна, секретар Постамуківської сільської ради. Борсук Юлія Станіславівна, діловод відділу Державної виконавчої служби Чернукинського районного управління юстиції. Для вручення паспортів запрошуємо на сцену молоде покоління Чернухинщини. Молдован Владислав Олексійович. Самойлік Антон Константинович. Дорогобід Олександр Сергійович. Іващенко Валентина Васильівна. Маноха Сергій Олександрович. Христич Артем Юрійович.
вітаємо вас, дорогі українці! Сьогодні ми, як і завжди, відкриваємо свої серця і наповнюємо їх щирістю українських мелодій. Наші пісні линуть з усіх куточків нашої країни. І нехай мелодії лунають від Дніпра до Чорного моря, від Полтави до Карпатських вершин. Хай співучі птахи на крилах кохання несуть радість до кожної хати разом з українською піснею. І розпочав цей дивовижний політ народний, самодіяльний хоровий колектив Центру культури і дозвілля, керівник Олександр Марченко. Пишаємося українською піснею, завжди молодою та вічною. Українська пісня вільна і незалежна. Українці народ щирий та запальний. Ми любимо гучно співати та весело танцювати. Пісня «Їхали хлопці, три запорожці» у виконанні хору та танцювального колективу «Світанок». Найпрацьовитіші. Українські люди найвідданіші. Українські дівчата найгарніші. І все це тому, що ми українці. Зустрічайте оплесками солістки народного хору «Калина» Полтавського педагогічного університету. Неодноразових переможців обласних та всеукраїнських конкурсів Руслану та Сніжану Довженко. Наші гості з Пирятина. Зустрічайте. Оплески. Не шукай, печо дами, ти у мене є.
У світі не був би, але серце завжди рветься до рідного краю. Болани у нас широкі, а ріки стрімкі та прозорі. Бо Україна наша найчарівніша країна в світі. Саме у нас на Україні поліські запальні танці.
Соню, а в якому місці нашої мальовничої країни ти хотіла б жити? З весняними квітами на сході країни, під білими снігами в Карпатських горах, жовто-золотавої осені в Києві та під палким літнім сонцем на березі Чорного моря. І якщо все це об'єднати, вийде справжня країна мрій та щастя. Для вас співає наша гостя з Пирятинщини Анастасія Коваленко, переможець всеукраїнських та обласних конкурсів. Зустрічайте оплесками! Українського
На сцену для привітання запрошується генеральний директор товариства «Баришівська зернова компанія» Віктор Петрович Безсмертний, директор благодійного фонду «Розвиток села товариства «Баришівська зернова компанія» Яна Олександрівна Дністрянська та регіональний директор товариства «Баришівська зернова компанія» депутат обласної ради Стасовський Василь Іванович. Дорогі мої, пробачте, що трошки запізнилися. Сьогодні в нас у Вороньках День села, як завжди, масовий, організований і змістовний. Це не з моїх слів, а з слів людей, які підходили до мене після цього. Але ніж його організувати, перш за все, ми думали, як це буде в зв'язку з цими подіями, які переживає наша країна. І коли звучала красива українська пісня, коли від душі танцювали дітки, і цим ми показуємо зараз свою єдність і згуртованість. Цим ми показуємо свій сильний дух, що ми, українці, сильні духом. Мабуть, нас обманули 23 роки назад, коли сказали, що так ми легко здобули незалежність. І через цю легкість ми її заболтали з уст наших політиків, нічого не зробивши для простих людей. І ось зараз ці ж прості люди і повинні віддуватися, класти своє життя, проливати свою кров, починаючи з Майдана. Люди слабкі духом,
завжди спіщать під прапори іншої держави. Люди сильні духом завжди згуртовуються разом, щоб розбудувати сучасну європейську країну заради себе, своїх дітей, своїх онуків, які повинні відчувати себе людьми. Де людські цінності, закон править у суспільних відносинах. На жаль, до цього у нас було не так. Ми сьогодні прибули до вас разом з генеральним директором компанії, директором благодійного фонду «Розвиток села», який створений 2 роки тому Баришівською зерновою компанією. І через нього ми надаємо дуже велику допомогу сільським громадам. Уже всі сільські голови нашого району Лубенського, Чорнухинського, де ми працюємо, знають Яну Олександрівну Дністрянську. Ми проводили методичні семінари, як нам реалізувати проекти, які самі животрепетні для кожної сільської громади. І ми це робимо. Але зараз ми хочемо цієї сцени перед всіма вами запросити сюди, я передам слово генеральному директору Віктору Петровичу. Я знаю, що і наші чорнухинці і керують і батальйонами, і безпосередньо, може, ми не всіх і знаємо, але воюють на фронтах на сході України, дійсно на фронтах. Я не боюсь цього слова сказати. Там справжня війна, братовбивча. Ми не навчилися чути один одного, на жаль, прислухатись один до одного, розуміти один одного. Бо корупція заполонила всі сфери нашого життя. Все купується і продається. Так не повинно бути. Ми бачимо це в економіці, ми бачимо це в суспільних відносинах, ми бачимо це і в воєнних діях. На жаль, через цю продажність гинуть безвинно хлопці. Я передаю слово генеральному директору Баришівської зернової компанії Віктору Петровичу Безсмертному. Шановна громада, Василь Іванович сказав, що сьогодні приємний відносно заклад у Вороньках – це святкування Дня села. Я вам добавлю трошки інше, що сьогодні о 10-й годині ранку у Баришівці 35 молодих хлопців, сформована військова гвардія, і Баришівська зернова компанія забезпечила екіпіровку цих хлопців, забезпечила військове спорядження, понад 100 тисяч гривень обійшлося облаштування цих хлопців. Дасть Бог, що та амуніція, той захист, бронежилети, ті тепловізори, які дають можливість бачити вночі в тумані ворога, який знаходиться більше, ніж за кілометр, збереже, у всякому випадку, життя цих хлопців, або ж унеможливить їхні більші біди, які можуть мати вони. На жаль, не оголошена війна, та, що йде на сьогодні, вона тиха, здається, вона далеко, але вона рядом. Тому що рядом із тим, де ми живемо, вже сьогодні поступає груз 200. 200 груз – це вже той, кого везуть в Цинковому додому на вічний спокій. Сьогодні, чи вірніше завтра, із вашої громади відправляються хлопці, 3 чоловіки, наскільки відомо, відправляються, опять же, в той гарячий регіон для того, щоб забезпечити мир і спокій. Ми зараз запрошую цих хлопців для того, щоб надати їм хоча б малу защиту, ті бронежилети, які вони завтра отримають, і, можливо, вони дадуть їм яку-небудь допомогу. Служу народу України.
служу народу України. Служу народу України. Я особисто дякую товариству і в тому числі Василю Івановичу за їхню допомогу і в нашому неважкому ділі. Той, хто працює на землі, рядом з селом, він розуміє, що потрібно дбати не тільки про своє підприємство, а ті, хто рядом з вами знаходиться, і про них опіковуватись. Баришівська зернова компанія турбується про своїх пайовиків, про ті громади, з якими ми працюємо. Сьогодні мені приємно вручити сертифікат на 120 тисяч гривень, ремонт дороги з село Курінька. Прошу до сцени Голуб Володимира Михайловича. Практично ця дорога вже відремонтована. Завдяки наполегливості і тому, що говорив Василь Іванович, на жаль, наша система і та корупційна складова, яка є, гроші були перераховані в минулому році, пролежало півроку, і завдяки тій наполегливості, яку мала директор благодійного фонду Яна Дністрянська, цей проєкт був реалізовано. І іначе воно б пішло опять невідомо куди. Так, на сьогоднішній день я вручаю цей сертифікат, це фактично завершення роботи, і я сподіваюся, що люди від цього, мешканці села Курінки, вдячні будуть тому, що вони будуть рухатися не по колдобинам, а по нормальним дорогам. Я від себе особисто, від всієї Курінківської громади, хочу подякувати дирекції, всі дирекції Баришівської зернової компанії. Не секрет, що на сьогоднішній день у Курінці немає землі Баришівської зернової компанії, але люди відгукнулися на наше прохання і допомогли збудувати, відремонтувати дороги. Спасибі їм. Ну і детальніше про роботу фонду, яка фінансується завдяки Баришівській зерновій компанії. Два слова вам скажу, щоб багато часу вашого не відволікати. Яна Дністрянська, будь ласка. Доброго дня всім. Я сподіваюся, що сьогоднішнє свято обов'язково принесе мир в кожну вашу родину. Я ще не зі всіма знайома, але думаю, що буду у вашому районі частіше, буду бачитися з кожним, буду спілкуватися. Оскільки наш фонд Баришівської зернової компанії відкликається на кожне прохання, ми не залишаємось байдужими до особистих проблем. Ми підтримуємо напрямки медицини, підтримуємо напрямки освіти, благоустрою сіл і особливо це школи, які знаходяться в дуже занедбаному стані. Підтримуємо ремонти, ми підтримуємо дитячі табори харчування. І, звичайно, що майбутнє – це наші діти. І здорова нація – це успішний залог нашої батьківщини України. Сьогодні непростий час, я не буду до цього питання багато звертатися, але благодійність Баришівська зернова компанія творить щодня. І ми сьогодні впроваджуємо акцію, яка має назву «Здорова нація», завдяки якій кожний ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт, кожна амбулаторія, кожна районна лікарня, яка знаходиться в межах нашої роботи зернової компанії, отримує глюкометр, отримує полоски і ланцети. Для того, щоб кожен зміг прийти до вашого медпункту і перевірити свій стан здоров'я на рівень цукру в крові. Це є абсолютно безкоштовно. Тому, хто знаходиться і знає, що в нього є такі проблеми, будь ласка, звертайтеся, ви отримаєте цю допомогу. Медицина на селі дуже в занедбаному стані, і ми стараємося підтримати, допомагаємо, відроджуємо рівень надання медичних послуг. Отож, ми сьогодні вручимо представникам трьох сільським громадам подаруночки у вигляді глюкометрів. Отже, Василь Іванович, ви скоріш за все знаєте, да, хто сьогодні є на святі, тому запрошую. Кого й немає, вийдуть люди з цих сіл. Ми хочемо сьогодні вручити ці прилади представникам Чорнухинської громади, де ми працюємо, Харсіцької сільської ради,
і Логовицької сільської ради. Будь ласка, якщо нема сільських голів, є медики, є сімейні лікарі, які опікуються цими закладами району і за ці села відповідають. Будь ласка, підійдіть, получіть ці прилади. Я вам дякую. Так, Каріна, не бачила Іри. А що ти не бачила? А я ще вдома. Давайте оплесками підтримуємо. Це не секрет, що хлопці з Америки, Франції, Англії шукають собі дівчину з України. Це тому, що наші дівчата найгарніші, найрозумніші, бо справжні україночки. А я знаю одного такого хлопця, який повернувся з Європи шукати собі наречену. Я не поняв, це ти про що, доня? А це я, тато, про наступну пісню «А на Україні» з українськими дівчатами-красунями співає Роман Шаповал. Зустрічайте!
ще з давніх часів українське кохання оспівано серед пейзажів, мальовничих лісів та степів. Яке чаруюче зоряне небо України, таємниче та загадкове. Наповнене мріями та сподіваннями. І недаремно кажуть, кохання там, де є двоє закоханих. В сяї палаючих зірок для вас співає прекрасний сімейний дует «Сузір'я». Зустрічайте! Це в Конституції України у вас. Поїхали! Ми запрошуємо на сцену чудову дівчину з міста Харкова Валентину Легушу, учасницю кастингу шоу «Ікс-фактор». Вона завітала до нас на Сковородинівську землю, щоб привітати молодь нашу із святом. В зв'язку з подіями на сході України, де солдати української держави відстоюють її цілісність, Валя підтримує їх і дарує пісню «Мальви». Не засне.
Вітати вас зі святом. Я приїхала з Харкова, але насправді я народилася в Сумській області, тому я ваша сусідка. Я хочу привітати вас сьогоднішнім святом, Днем Конституції, завтрашнім святом, Днем Молоді. Я бажаю, щоб ви завжди залишалися веселими, щасливими, щоб кожен ваш ранок починався з посмішки. Нехай сонце, яке сяє щас на небі, сяє кожного дня вам. І хочу подарувати вам трішечки веселу пісеньку. Як сказати, що на серці, відкривай скоріше дверцю, не тримай слова, немов метелика. У людей є теж крилья, і з намислом чи у брилі, у любви без края нету берега. У любви без края нету берега. Хтось у мріях забудився, а хто по уші влюбився, той цілунком ніжним умивається. Той цілунком ніжним умивається. Метелики, бабочки, мужчини і мальчики,
Досвідом. А ще ми поговоримо про кохання. Стоп. Може про це ми якось вдома? Ні, тату, саме тут. Адже кохання наповнює нас почуттями щастя. Для вас лунає іще одна історія кохання. Не хвилюйся, тату. Зараз я тобі розповім, як двоє хлопців закохались в прекрасну дівчину Василину. Та що там розповідати? Зараз сам все побачиш. Що ж, давай подивимося. Thank you.
нас справжні жіночки. Да, з такими бабоньками, як у нас, нам нічого не страшно. Ви знаєте, у кожного із нас є зв'язок з селом. Навіть якщо ви приїхали з міста, ваше коріння починається тут. І не даремно кажуть, місто по гроші. А в село за дівчатами? Ні, тату, а в село за талантом. Зорна виду, без любиця милується. Рука у руці, парами по вулицям. А ми у двох, а ми у двох, вогне дівча закохані. Все мріємо і віримо, що любить нас когось. А ми у двох, а ми все заради дівчини. Для неї ще ми тієї зими всі модні танці вивчили. А ми у двох, а ми у двох, в одне дівча закохані. Все мріємо і віримо, що любить нас когось. А ми у двох, справжні козаки. Ось так зранку до вечора живуть і трудяться, кохаються наші чорнушани. Оплески нашим артистам! Thank you.
відпочивати. Хочеш мати мавзолій, копитачу в селі, копитачу в селі, будеш мати мавзолій. Хочеш мати мавзолій, копитачу в селі, копитачу в селі, будеш мати мавзолій. Чекаю я, сідаю їсти. Хочеш мати мозолі, копитачу в селі, копитачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, копитачу в селі, копитачу в селі, будеш мати мозолі. А можливо і ні. Ось так ми живемо у нас на Чорнухинщині. Thank you.
життєвий і музичний досвід цього талановитого хлопця дає змогу насолодитися нам українською піснею. Він повний планів і творчої енергії, грає і співає в різних куточках нашої України. Зустрічайте, улюбленець всієї Чернухинщини, Олексій Діброва! Олексій Діброва, оплески! А зараз, дорогі друзі, я хвилююся як ніколи. Я хочу познайомити вас не тільки з хорошим, талановитим чоловіком, а й з прекрасним своїм другом, вірним товаришем, з яким я знайомий досить недавно, але відчув його плечі і знаю, що б не сталося, хороше, погане, він відразу появиться біля мене і скаже: друже, чим допомогти? Просто-напросто, Пирятин Руслан Довженко! Добрий вечір! Поспіваємо разом, давайте! Вечір ти козга, і знову ніч на видно крузі, я лину подумки до вас, мої близькі далекі друзі, я кличу вас до себе в тінь, і відкриваю двері тихо, і відчуваю дивну тиху на серці стомлені мої. І разом, друзі мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, для
мене ви на світі наймиліші. Друзі мої, я разом з вами і сміюсь, і плачу. Друзі мої, моя надія і моя удача. Я буду вдячний небесам, допоки є моря і доли, за те, що з лихом сам на сам не зоставався я ніколи, за те, що линули серця часи зневіри і огуди, за те, що є найкращі люди, яким я вдячний до кінця. А ну разом! Друзі мої, мої, нам треба зустрічатися частіше. Друзі мої, хто не боїться, друзі мої, для мене ви на все. Молодці, друзі мої, я разом з вами і сміюсь, і плачу. Друзі мої, моя надія і моя удача. Руслан Довженко! І головне здоров'я! Друзі мої, я разом з вами і сміюсь, і плачу. Друзі мої, моя надія і моя удача. Друзі мої, я разом з вами і сміюсь, і плачу. Друзі мої, моя надія і моя удача. А ну веселіше! Давайте нашими серцями передамо привіт нашим хлопцям, які за нас там стоять. Опа! А тепер знову співаємо нашу українську народну пісню, але тепер не боїмося. Добре? Так! О, хтось нам почує, я до них підійду. Давайте, 3-4, ви її всі знаєте. Тільки весело-весело піднімаємо ручки вгору. Давай, чорнухи, гуляємо! Давай, давай, давай! А тепер всі кричимо! 3-4! Гей, гей! Ніхто не впізнав пісню! Ти казала в понеділок, підемо разом по барвіно. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Ти казала у середу, підемо разом по череду. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила. Ти казала у четвер, буде краще, ніж тебе. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, моя мила. Веселіше, давай, давай, де люди! Давай, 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 давай! Гусульські співанки! Наші шаруські! І поряд разом!
я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила, показала, показала у свободу. Підемо разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Alegría Macarena, con tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo, alegría, Maxi Razón. ¡Hey, Macarena! Baila tu cuerpo, alegría, Macarena, con tu cuerpo pa' dar la alegría y cosa buena. Baila tu cuerpo, alegría, Macarena. ¡Hey, Macarena! Te casaba un socorro. Підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила. І давайте разом, три-чотири всі. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, підманула, підвела, моя мила. Ей, моя мила. Ви найкращі. Руслан Довженко. Любі наші українці, бажаємо вам відчувати кожного дня лише радість. Кожної хвилини кохання. Кожної секунди пристрасть. Та кожної миті гордість за нашу Україну. Поки зорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Тобі не можна не любити, мені можна не любити, лиш тобі варто в світі жити, поки цвітеш і квітнеш ти. Україно, Україно, пісня далечінь дорі. Я кладу тобі
можливо, я хочу все-таки сказати, я хочу побажати вам одного єдиного, щоб не сталося в цьому світі, щоб завжди у нас на Україні був мир, у нас було здоров'я, ми могли радуватися сонцю, яке є на небі, могли радуватися своїм дітям, які в нас є, могли дякувати батькам нашим за те, що вони нас виростили і народили. І ще раз миру, здоров'я вам і всього, чого тільки ви бажаєте, дорогі мої чернушани. Але свято-то не закінчується. Якщо ви звернули увагу, тут у нас величезне-величезне коло, якому написано караоке. Ми відразу із керівниками даного проєкту вибачаємося, якщо, може, нас щось складеться не так, але ми намагаємося зробити вперше в Чернухах караоке не на Майдані, а караоке в Чернухах. Завдання для вас, для глядачів, буде дуже простим. Всі, хто хочете взяти участь в даному конкурсі і отримати, ну, як написано, так і читаю, не тільки яйця, а й чудові подарунки, підходьте до даного кола, ставайте тут, і хвилин через 5-7 ми розпочнемо відбірковий конкурс, і всі, хто вийде до фіналу, отримають, ну, досить хороші подарунки. Але відкриваю зараз таємницю. Ігорем Кондратюком у нас у Чернухах погодився стати, як ви думаєте, хто? Руслан Довженко. Руслан Довженко. Тобто, ми з ним вдвох, я чесно сказати, співати не вмію, але ви побачили, що він вміє, попробуємо ти вибрати самого кращого. Ну, співати я не буду, я буду тільки слухати і вибирати. Добре, договорилися? Домовилися. Домовились. Але головне, не це. Давайте, підходьте. Не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся. Всі чекаємо біля кола, тут стоїмо в коло. І... молодь, молодь. Та й молоді, і старше покоління теж. О, є, є, двоє йдуть. Уже є, да, давай, супер. Дівчинки, уже, давай. Дівчинки, давай до нас. Будемо пробувати. Ага, організатори кажуть, хто з сільських рад сюди також привів своїх людей, будь ласка, до нас на середину. Найкращих співаків сільських рад. Давайте до нас сюди, попробуємо. А раз і виграли переможець. Виходимо, виходимо, не тільки молодь, і жінки, і чоловіки, і дідушки, і бабушки, і їхні внучки, і внуки. Виходимо, виходимо, не боїмось. Ну, хіба в Чернухах... Ми вас чекаємо, адже ми знаємо, що є чернушани, які вміють танцювати. І співати. І співати. Головне співати. Головне співати. От ви вже готові, так? Да. А чому б і ні? Та ні проблема, сучасно, не сучасно, сучасно, не сучасно. Саме головне, щоб співали, а там буде видно. Ну чому ви всі сидите? Я зараз за ухо візьму. Я вже бачу, що ви йдете до нас, так? Вас звати? Свєта, я запам'ятаю, вас звати Світлана, бо мою дружину звати Світлана. Значить, я точно вже не перепутаю, так? Да? Ти будеш співати? Ні, не будеш? І хто у нас іще йде? Ну, виходимо, виходимо, чого ми? Руслан, ти знаєш, я тут бачу дівчинку, яка нам обом з тобою знайома, вона так треться, але вона хоче сюди підійти. Я ще трошки почекаю, і вона до нас підійде. Руслан, вона на тебе дивиться. Я не бачу. Я бачу, вона відвернулась чомусь і починає тікати, але це не страшно. Ну, ми зараз всі разом її погукаємо, і вона підійде до нас, да? Давайте я з цього краю підійду, хто тут може? Марія Дмитрівна, допомагайте, хто вміє співати? Кого беремо? Тоже сюди. Кого беремо, Марія Дмитрівна? Он Ростик, а да. Ну, дівчонки, ну пішли. Ну, пішли. Давай, давай. Супер. І ще хто? Марія Дмитрівна, ще хто? Ну, пішли. Рося, Настя, пішли. Настя, Настя! Давай, Настя, я чув, як ти співаєш. Я ну що, виходимо, виходимо. Отак танцювала і не можеш поспівати. Чого ми хвилюємося? Ти що? Хорошо, і ще хто? А може з чоловіків хтось, га? А чоловіки чи не вже всі такі сором? А ось з бородою. З бородою чоловік, окуляри. Да? Давайте з бородою чоловіка в окулярах. Ще й дуже кочерявий, як пан Олег. Пошли, пан як я. Співати. Микола Олексійович, давай попробуємо. Підходимо, не боїмо. Микола Олексійович, давайте. Ну, ми ж вас... Так, ну добре, давайте, Марія,
підказуйте ще хто. Давайте, давайте Романа, да? Роман, іди до нас сюди. Іди, ти так співати, що не зможеш заспівати. Мама за тебе буде хвилюватися. А я знаю, що хто може нас заспівати. І я знаю, Руслан, тяни. Найшов, да? Супер, найшов. Давай, Руслан. Крім того, що її цілуєш, іди і тяни сюди її. Давай. Едік Павленко, де Едік? Едік. Ви знаєте, я ще знаю, добре танцює і співає Віктор Вікторович Остроушко, але він десь заховався. А що, вона скромна, да? Ну, ми бач, да. Заскромнішала, да? Боже, я не знав, що такі дівчата на чорнуках скромні. А я зараз знайду ту, яка не скромна, але вона так мені рукою махає. Ні, да? Навіть не підходить. Боже, їм по 50 років, дівчата, перестрибують через лавочки, бо їм по 15. Я просто без однієї не піду точно. Ну хто, дівчонки? Ну хто? Світ, ну пішли. Все, і ця отказала мені. Ну що ти будеш робити? Хорошо. Ну що, кого беремо? Кажіть, тільки чесно. Бери обох. Обох. Не прогадай. Як Світа не хоче, більш нема нікого, так? Да? Світ, я в тобі підіграв трохи, розумієш? Ну не хочеш, як хочеш. Ти ну ладно, Олеже, да, починаємо, так? Да? У нас вже є я, думаю, бо... настоящі співаки Чорнущини. Бо поки збиратимемо цих, всі розбіжаться, так? Да? Я б ще хотів почути Олексія Івановича Назаренка. Він проспівся дуже. Не знаю, де він дівся. Ну що, готові? І так, дивіться, завдання буде дуже просте. Дуже просте. Перша пісня, яку ви будете співати по черзі, буде просто по черзі, да? Буде пісня, підказуйте, пісня. Одна калина за вікном. Всі знаємо, чи треба комусь слова. Слова, дайте нам слова. Хто сказав слова? Поки вам дають слова, ми пояснюємо гру далі. Із усіх вас ми візьмемо, не ми візьмемо, він відбере. Ми почуємо. Ми спочатку почуємо, а тоді візьмемо. Так, да. Шість. Ну що, поїхали. Чоловік, шість. Зрозуміло? Із усіх шість. Готові? Поїхали. А з кого ми почнемо? Руслан, дивати, ти з того краю почнеш, так? З мужчини, з Романа. Ромцю, давай. Хлопаємо. А всі облески ми підтримаємо! Хто обіцяв танцювати? Ну аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Світло, світло на душі, заливайся в очі. Облески! Співає 100%. Сумно аж за край. Та чого ж ти плачеш, грай. Іди до нас, Кіжана. Наливай козаче, бо у нас ще є одну калину за вікно, одну розчину. Тишину, щоб за дому йшла сама. Берем наша. Дай піду за небо край, пиши, як останній, грай музику.
Поехали, ты уже нашу сказал, Доженко. Одна дівчина забула. І так беремо. Ходимо. Дякуємо всім. Дякуємо. Олексій Іванович, дякуємо. І так всім іншим ми хочемо сказати велике вам спасибі. Ви співаєте класно, чесно, всі. Ви співаєте дуже хорошо. Так, дуже-дуже добре всі співають. Раз. Супер. Шону, яке шону? Ану, дай я почав. Раз, два, три, чотири, п'ять. Скільки нас розпочали? Сім. А, шість. За всім дякую вам. Дякую. Ви знаєте, я хочу сказати вам, дівчата, там, яких я підходив, ви мене обманули. Ви вмієте співати. Ідемо всі йдемо туди і вибираємо собі кожну пісню. Дівочки, я вас просив вийти сюди. Я всіх дуже люблю, я всіх вас поважаю, але завжди в Чернуках чую одне єдине слово. Неправильно. Я б зробив по-другому. Хто з вас третіх іде до нас сюди і скаже, що треба зробити правильно? Виходьте і до нас сюди. За дверима не стійте, ідіть сюди. Ідіть сюди. Ідіть до нас сюди. Ідіть до нас сюди. І так, шановні друзі, троє жіночок, які сидять у нас тут і дуже, дуже всі поважні в Чернуках, говорять, що я зробив неправильно, взяв це корну професіонала. Професіоналом цим вважається та дівчинка, яка, де вона в нас? Де вона? Із Харкова, да? Тобто ми скажемо їй велике дякуємо, дякуємо. І що ці три жіночки її забракували, бо вона професіоналом. Правильно? Хто? І Сидоренко, для того, щоб все стало чесно, ми зробимо, як наші... Ні, ну я ж їх то не знаю, я вибирав по-чесно. Давайте зробимо... Так що нехай не розстануться. Де кум Ярмоленко? Кум Ярмоленко, де? Щас. Кум Ярмоленко, де нас? Юра Ярмоленко, де? Юра? Нема? Шановні друзі, я відкриваю таємницю. Ця дівчинка, яка приїхала з Харкова, є професіоналом. Справжня кума нашого Юри Ярмоленка, ви його знаєте. З його дозволу і з вашого дозволу я виходжу, вивожу її сюди на сцену. Від усіх чоловіків Чернухинщини, я прошу в тебе величезного вибачення. Сьому я дав щочку. Вони говорять, що ти справжній професіонал. Ну, вони говорять, що ти справжній професіонал. Тобто, да, розумієш, вони кажуть... Але тепер що получиться? Нас п'ять, треба ще... Ні, ми шостого візьмемо. Дивіться, я закінчу. Тобто, дивіться, дивіться, шановні жіночки Чернухинщини, ми їй дякуємо, кажемо, що ми її поважаємо як професіонала, да? Даруємо їй квіти і замість неї беремо сюди кого? Сидоренко. Шановні друзі, де Сидоренко? Сидоренко, будь ласка, займи місце цієї жіночки. А ти до кума? Дякую. Тепер чесно? От як добре, як коли жінки розуміють, так? Да? Сидоренко на місці. Сидоренко на місці. І так, тепер у нас завдання дуже просте. Ви вибрали всі пісні, які ви маєте, знаєте, так? Да? Так, да, ну він зараз візьме, так. Да. І так є. Хто вже готовий, прошу до Руслана. Щас іду. Виходимо сюди, не стесняємося, хлопці, дівчата. І так, давайте будемо до нас іти, сюди, на середину. І поки ми йдемо, ми говоримо, із цих шести нам треба вибрати двох. Двох, які вийдуть у фінал і будуть збирати голос. Але вибирати тепер уже будемо не ми. Не а я. Ви? Не я. Да? А ви своїми... Оплесками. Голосами чи оплесками? Оплесками, оплесками. Добре, тобто, давайте оплески. Зробимо так, вислухаємо всіх шість. Вислухаємо всіх шість, а потім вашими оплесками по черзі будемо вибирати. Хто набере найбільше оплесків, ті залишаються. Хто найменше, тому яйця. Буде чесно. Чесно? Чесно, дякуємо. Добре. Ну що, ти вже? Хай усі виходять. А дівчонки, учасниці, дівочки, ми просимо. Дівочки, хто вибрав і хлопчик, хто вибрав, давайте, підходьте до нас. Роман скучає. Марія Дмитрівна, давайте своїх сюди. Дякуємо. Ти зразу дві, так? Ні. Одну? Будь ласка. Ні, ми хочемо, щоб всі... Давай, стоїмо. Хорошо, добре. Роман, ти готовий? Так. Готовий. І так пісня Романа в нас буде називатися? Ні, нехай всі виходять сюди. Та вони ще вибирають тут трошки. Хай починає. Швидше буде. І так, два кольори, так? Да? Льоша, готовий?
Поїхали, два кольори підтримуйте. Роман! Підтримуйте, підтримуйте! І ще! Оплески Роману ще раз. Пісня «Червона рута». «Червона рута». Поїхали. Підтримуйте. Іще, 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 іще. Дякуємо оплесками! Ви ж думаєте, що всі ще хвилюються? Друзі, підтримуйте їх. Це одні ми з Русланом. Знаєте, я перший раз, як вийшов, і слова забув. Готові? Ой, у вишневому садочку. Третій учасник. Віка, прізвище? Віка, що Вітько виконала тільки що пісню? Ким ти вмієш стати? Фотографом. Фотографом? А чому фотографом? Гроші заробляти. Я думав, гроші заробляти і просто треба зафотографувати. Добре, Віка. Оплесками підтримайте ще раз Віку. Дякую, Віка. А це у нас? Ну, а Тамара тепер... Ти ж мене підманула. Ага.
Тамара, прізвище Тамару? Даниленко. Тамара Даниленко, оплески. Поїхали. Козарлюга. Ростислав, Ростик. Слава, мрія стати. Ростик співає в нас. Покажи, покажи тебе. Можна в свою, без питань, там мінусовка є? Да, то ти скажи ще, ким ти мрієш стати, щоб тато з мамою вже знали, куди гроші собирати. Юристом. Мама стати, зрозуміли? Юрист, який вас буде захищати. І не тільки вас. І так, Ростислав Сидоренко. Моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, оберей святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Супер, молодець! Сидоренко, Ростислав, і мрія стати юристом. Настя. Ну, цю дівчину знають всі. Настасія, а що вона буде співати? Лиш вона. Анастасія. Це плаче Веремії. Але Настя не вміє плакати, вона тільки радується житті, усміхається. Настя Задорожня і плаче Веремії. Будь ласка, оплесками. Чата, все вірно, все нормально, все правильно, все чітко йде, да? Слава Богу, ви втрьох, у мене тут саме головні судді, навіть, да. Але, знаєте, як на любому святі, на любому конкурсі не буває без ніяких якихось казусів. Казус хороший, бо ми зовсім забули, що в караоке ще є хто, що? Джокер!
ще є Джокер. І от Джокером у нас сьогодні вже є люди, які хочуть просто попробувати, а вдруг. Да? Ви не проти? Не проти. Саме головне, що... Не професіонал головне, да? Да, професіонал, не професіонал, це вже... Нехай такий... в Києві сидять. Джокер, так? Да? І так, давайте почнемо, наскільки я пам'ятаю, Джокер повинен покласти якусь суму грошей для того, щоб вийти сюди заспівати. Ну, в Чорноках ми завжди починаємо з невеликої суми, да? 300-800 гривень і можна додому, да? І так, давайте, щоб довго не мучитись, в перетині з Русланом ми зразу поставили ставку 20 гривнів. І вона сработала. І так, хто за 20 гривнів хоче сюди вийти і попробувати заспівати? Немає! За 20 гривень! Дівчатки, з вас 20 гривень? Ні, давайте з вас зразу візьмемо 100 гривень. І так, шановні друзі, 100 гривень і ця дівчинка буде танцювати. Ви не проти, але спочатку гроші. І так, я думаю, що ви все зрозуміли. Всю дівчину знають всі. Знаєте, знаєте, і я її знаю, тому що я знаю її дуже-дуже добре, її тата і її маму. Зустрічайте, Джокер нашого чернухинського караоке на Майдані, донька Григорія Загреби і... Підказуйте. І Галини Загреби, Юлія Загреба! А що ми будемо... Гроші, гроші нам гроші. Да, це нормально. Да. Нам ще й гроші тут дають, хорошо. А що ми будемо співати? Юль, давай зробимо так. Ти, будь ласка, туди біг до нього. Поки Олег побалакає трошки. Ми виберемо переможця. Двох, так? Да? Чи скільки нам треба? Трьох нам треба. З жінками побалакаємо. З жінками побалакаємо. Дівчонки, все правильно? Слава Богу. От саме... А ще один, ще одного жокера нам. І ще жокер один може бути. Добре, давайте, хто дасть ще 100 гривень, виходить співати. Дівчата. Фінвідділ, ви де? Фінвідділ, пишу вже до шашликів, так? Оксана хто? Оксана Яцюк. А я знаю. Люд, давай Оксану Яцюк. Підожди, а ну давай не так. Як це не хочеш? Диві, Джокер вже заплатив, а нам же треба фінал вибрати. Ми фінал то не вибрали. Вони відспівали і пішли. І так, давайте, учасники, станьте в рядочок. А десь хлопці, вони вже втекли. Пацани, до нас ідіть. Вони, напевно, зрозуміли, що вже в фіналі, так? Слав, так. Ось один є. А другий? Раз, два, три, чотири. І... Настя, ти де, Настю? Так. Дівочки, хлопці, мальчики, Настя... кажемо, що співали, і як звати, добре? Так, да. І Настю до нас сюди. Ще не всіх, Руслан, прижди. Раз, два, три, чотири, п'ять, Настю, так? Да? Настя, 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 ти де? Настя, ти де? Аплодуй. За дорожня, ти де? Так, заочно. Заочно, Настя. Заочно. Добре. Ітак, давайте почнемо з мужчини. Давай з мужчини, так? Давай з мужчини. Ітак, Романа, з Ростислава. Так, Роман... Прийду на букву «Р». Так, ітак, Роман шапував, співав пісню. Ти і тільки ти. Ти і тільки ти. Ваші оплески Романові шапували. Добре, зафіксували, да. Дякуємо. Українські дівчата. Сидоренко Ростислав співав пісню «Українські дівчата». Лобаєм. Ні, співав. А тепер далі. А, так і ти ж де співав. А хто нас? А хто співав? Тамара. Тамара. Тамара співала, ти ж мене підманула. Мене ти назвала. І? Червону руку. Дарина. Дарина Червона рута. Ага. І? Ні, не надо. Ой, вишневому саду. А звати вас? Ой, у вишневому садочку. Віка. Віка була. А, ну я так зрозумів, перший Роман по-любому. Однозначно, да? Однозначно. Дякуємо, Ромцю. А давайте ще раз. Чекай, Руслан, у нас ще Настя Задорожня. А, Настя Задорожня. Та ну, вспоминаємо, що вона співала. Настя співала, а вона? Лиш вона. Плач Єремії. Яна і Суна. І ми кажемо, що... Ага, Насті Задорожній нема, але я аплодую досить непогано. Давайте переаплодуємо цим, щоб не було проблем, так? Давайте почнемо з цієї дівчинки. З неї. Три, чотири. Добре, і? Даша. І ці йобусі, Даша. Даші. Зрозуміло, Даша, вам дякуємо. Тамара. Тамара. І Тамарі дякуємо. І Ростислав. І Ростислав.
І Ростиславу дякуємо, да? І получається, ця дівчинка і на Насті не буде, значить, виграли двоє цих. В фіналі, Роман і, да, Вікторія. Роман і Віка йдуть шукати собі дві пісні. Ні, ну по одній, одна тобі, одна її, ідіть шукайте. А ми поки що поговоримо з нашими також переможцями. Зараз наші переможці, які вже переможці, що вони взяли участь в цьому конкурсі. Давайте почнемо з мужчини. Наш майбутній юрист, який ні слова не казав мамі, що він сьогодні і татові участь візьме в караоке на Майдані. Тато скривився, думає, де ти взявся на мою голову. Але зато він виграв. Але він виграв вам ще яйця. Тримай. Чорнушанські. Чорнушанські. Чорнухінські, так? Да? І на той раз, дівчатки, ви виграєте 100% і бо ви будете пити яєчка. І так, тобі, будь ласка. Коли вона, блін, приходить нам? Коли на яєчню? Або на яєчню? Та прямо зразу і приходити. І так, саме головне, донесіть яйця. Вже нас запросили. Донесіть яйця цілими додому. Обласками її проважаємо. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо, дякуємо. І так, Загреба. Юлія. Юль, ну спочатку для мене точно джокер, я чесно не знаю. Спочатку ми говоримо так, щоб це було вірно. По 50 гривнів вона свої джокерські віддає одну Романові, а одну Віки. Правильно? Правильно. Дівчата, правильно? Правильно. Все чітко. Все чітко. І так ти в нас що співаєш? Водограй. Ти просто співаєш Водограй, щоб ми почули, як ти співаєш. Давай. Так шап. Це ж фінал. Який фінал? Так що? А, вона автоматично йде в фінал. Тому, ага, тримай, Рус. Дівчонки, мальчишки і всі чернушани, зверніть увагу на мене і на мою дочку. Тепер є тут такий картуз, в якому капелюх, в якому ще наші діди петлюрою воювали, да? Кого що не важко, кому що не мало. Кого залишилось якісь 5-7 гривнів? Дівчата, які сидять трьох, точно думаю, щось дадуть. Дівочки, ви так переживали, що не дасте гривню. Та ви що, ну дівчата, позичте. І так, Аліна співає. Не Аліна. Юля. О, я подивився на тебе, продумав про другу. Юля співає. Збираємо гроші, кладемо хто скільки може. Готові? Поїхали. Джокер Юлія Загреба. Нам би ще один капелюх. Нам би ще один капелюх. А ми зараз його знайдемо. І так, хто нас далі співає? Хто нас? Ти співаєш? Іди до нас сюди. Підожди. Щас зараз соберем. Ага. Батько послідню зарплату віддав. Добираємо. Все, збирав, віддали, витрусили все, що можна. А ви знаєте, що не можна? Можна. У нас в Чорнухах можна. У нас можна, дівчатки. Якщо я... Лю, ти мені
обіцяв за мною танцювати? Ні. Ти не схотіла? А тепер ні, диктуєш. Можна я скажу, от я... А тепер диктує ще условія? Ні. Я другий раз в Чорнухах і перший раз побачив, що всі їдуть на мерседесах. Ти розумієш, що тут все всі мільйонери. Розумієш. У нас порядні всі на Запорожці. Так. І так ми зібрали на Джокера. Ми зібрали капелюх на Джокера. І цей капелюх... Дорогі друзі, але тепер ще одне. Нам треба вибрати ту людину, яка буде считати ці гроші. Люд, давайте вас, ідіть до нас сюди. О, ідіть до нас сюди. Це та, що, знаєте, що, як жінка, да. Замовкне тільки нам щось робити. Людочка, ви тут можете зі мною просто рахувати кошти, так? Да? Вона вже починає кишки мотати, порядки ставить свій, це вже хорошо. Бачите, ми такі праві. Так, зараз. Ні, ви отут. Отут. Зверніть увагу. Під церквою сиділа, назбирала, тепер считає, так? Олександр Островушко, сфотографуйте, будь ласка, на сайт райдержадміністрації. І тепер хто в нас слідуючий? Я не проти, що це ваша десятка. Віка. Віка, да? Співає Віка. Віка, ти готова? Будуча заслужена артистка України. Алло! Підтримуйте Віку! І давайте гроші! Збираємо гроші, і де тепер, наша допомога. Давай, давай сюди, вона там допомагає, а ми зробимо що? Ні, у неї там є Іван. Да. Роман, іди до нас сюди. Роман, можна сюди. Це ж нехай. Помічниця вже набігалася, що вже... Супер, супер, нічого страшного, Роман, держи. Руслан, перед тим, як збирати гроші, нам треба знайти, хто буде ці гроші рахувати, так? Це вже Вікіні гроші. Давайте, щоб ці гроші... Ага. Хто хоче це рахувати гроші нашої Віки? Хто хоче рахувати гроші нашої Віки? А тут казали, що... Ні-ні, почекай, ти її хороша подруга, так не пройде, я бачив. Вона твоя сестра. Ага. А то що ти казав, десь тут фінвідділ. Є фінвідділ, там світло. А ми хоч один. А де фінвідділ у нас? Уже нема. О, махає, я зрозумів, самі вони... себе здаю. То не фінвідділ. Будь ласка, ну будь ласка, самі пішов шашлики рахувати. Ні, та жіночка дуже вміє рахувати гроші. То не буде ще. І так гроші Віки буде рахувати на... Лобко... Діда Яна! Лобко Даяна! Але ж все чесно, так? Да? Чесно. Даян, тримай. Іди до цієї дії, жіночки, ось сюди, ось. Ось сюди. Сюди. Даяна, дай. Іди сюди, сюди. Даян, ви тут. Іди до... Зараз, Руслан, ще дві секунди. Я хочу спитати цю жіночку. Скажіть, щас, я не буду казати. Я хочу вас просто запитати, все чітко? Чесно. Чесно? Чесно, слава Богу. Добре, але 5 хвилин ви кричали, що не чесно. Бачите, друзі, і зараз запрошуємо на нашу сцену Романа. Шапова. З піснею «Ти і тільки ти». Так, все, що у вас залишилося, вітайте в той капелюх. І підтримуйте Романа Шапова. І співа соловей на мою біду, а у серці моїм ти одна єдина. Крізь печалі усі я до тебе йду, крізь печалі усі я до тебе йду. Ти тільки ти, ти тільки очі сині, наче небо. Ти тільки
мистечку до нас. Супер, молодець! Роман, що було оплески? А ваші оплески? Будь ласка! І всі-всі-всі гроші. А люди дуже люблять оплески. Люд, а скільки можна найбільше кидати родичам? 50, тато вкинув 70, правильно? Сьогодні, а яка ти хвита викрутилася, так? Як жінка, викрутилася. Ох, і жінка, дякуємо. Нам залишилося знайти. А тепер хто буде? Давайте такі. Ну я хочу, щоб та Свєта наша. Свєточка, йди до нас, Свєт. Вона все-таки порахувала. Свєт, іди. Ну іди. Савич, пусти дружину гроші считати, дома ж ти считаєш, дай хоч тут посчитає. Я йду до неї, я веду її сюди. А, він каже, що хочете, я роблю. Саме головне, от він мені довіряє. Сказав, що хочете, я роблю. Я знаю, що схочу, то і зроблю. Свєт, пішли. Гроші, гроші. Такі, будь ласка, швидше будуть. Тепер, коли вона дійшла до мене, я дізнався, що її звати не Свєта, а Ларіса. Руслан, ти мене здобував. Ну, нічого. Так, а я не на неї дивився. Так, а я, що не всюди. Я з длинними волосами. Я поняв, а я на Ларісу. Савич, пробач. А це тут? Вона за колоною. А де її? Все, Лєн, давай. Дякуємо. І так, Ларіса, рахуйте. Ну що? А там далі трошки. Тільки трохи далі. Що? Далі трохи. Учасники, зараз ми порахуємо. Льошо! Дякуємо. Ви знаєте, от це таке видно, коли жінка досвідчена, вона ці гроші за 5 хвилин порахувала. І сидить мене, як у руках, хоче в оптовичок уже. А коли в Даяни ще досвіду малувати, то вона так, ви знаєте, щось... Даян, порахувала? Так. Візьми їх, тримай в руках. Ні, тримай, хорошо. Готова, так? Осталася Ларіса. Ларіса, там дуже багато грошей. А я поки що... Так, подаруєш квіти. Подарую квіточку. А я підійду до Чорношани і запитаю, шановні жіночки, все поки що чесно? Чесно. Чесно. Бо я спокійно спати не буду. Хорошо, добре. Уже добре. Роман побідітель, да? Можна я всім чорнухам скажу, хто це сказав? Да? А вдруг це буде невірно тоді? Там, ви со всьом, я знаю, що ви скажете. Ви підтримуєте його, да? Я понял. І так добре. Поставить всіх трьох в рядочок. Роман, будь ласка, стань перший. Біля нього ця дівчинка. І біля дівчинки ще одна дівчинка Джокер. А давайте ще раз їм поаплодуємо. Знаєте, хай там нашій мамі Галі гекнеться в Італії, але мов би вона тут побувала, да? Ну схоже, да? О! А ви? Супер! Ви з грошима, да? Даяна, ти там? Ну і зараз Ларіса ще тут. Хвилюйся. Так, ну я вже можу сказати, я вже в принципі знаю, хто переможе. Ні, давай не будемо потерпимо трохи, так? Ні, хай потерпимо. Ми просто потерпимо. Ларіса, ти порахувала? Ларіс, ще? Ну рахуй. Щоб все було чимно, щоб всі спокійно зараз танцювали, гуляли і відпочивали. Дивіться, поки ми ще рахуємо гроші, я хочу вам сказати, що наше свято не закінчується. Після цього дійства, коли буде сказано, хто переможець визначиться, коли їм будуть вручені призи, і кожну з них буде, ми їм подякуємо за участь. У нас сьогодні... ще мені так казали, я так, чи мені прийшло, що хто виграє, нас з тобою на шашлик. Так, да, супер. Уже хорошо, я згоден. І ще, після цього конкурсу свято залишається, продовжується у нас ще кінозамальовка про наші чорнухи. У нас ще танці для молоді. Все, ми готові. А молодь, так як у мене кума, їй 50, а вона танцює моїй 18. Так, Олесю? Супер. І в нас сьогодні ще футбол. Пряма трансляція з Бразилії. Так що ми ще гуляємо і гуляємо. Да? Поламаєте. Дякуємо. І так, давайте почнемо.
почнемо з Джокера. Да. Джокера. І так, Людочка, я вам даю слово, ви кажете. Значить, Юлічка назбирала таку суму, я думаю, хвоти родичів отбуть. 140 гривень. 140 гривень. Ваші оплески. Тепер другий у нас співала оця дівчинка. Я прозівав, 140, так? Да? Так, да, 140. Віка назбирала гроші 200 гривень. А Віка забирала 200 гривень. Супер, Віка. Але ще у нас залишився Роман. І Лариса нам говорить. 346. І з копійками 346. Переможе до нас хто? Роман! Це не все. Це ще не все. Всі гроші остаються вам. Кожного хто скільки заробив, заробив, ти ж нас ведеш на шашлик. Ти не забув? Вони ваші. Ти ж усім казав. Говори. Юля, да, всі, так. Диви, всі чорнохи світлі. Всі чорнохи світлі, що ми з Русланом йдемо з Романом на шашлик. Роман, а тепер саме приємне. Переможцем нам... Юль, ти куди? Юль, почекай. Переможцем у нас є Роман Шаповалик. І ми йому подарунок, щоб він співав кожен день і всім вам надоїдав. Почекай, почекай. Сі. Акустична система СП-140. І ще раз обласки Роману Шаповалик. І у нас Віка. Теж переможець цього, який. Переможець. Вона, щоб її мама не, щоб маму не слухати і тата. І щоб кишки наушники, щоб вона ховалася від них. Віка, йди туди до Романа. До Романа сюди, скажи, чому ти плачеш? Ти плачеш від задоволення чи від того, що... Від радості. Чи зайняла перше місце? Все добре? Все хорошо, добре. Іде наш Джокер. Все добре. І наш Джокер. І Джокер. Уже втік. А Джокеру, і як Джокер прекрасні піде. Леді, троянди. І поцілунок моєї Руслана з одного боку і з другого. Віктор Вікторович! Віктор Вікторович, поцілуйте нас із Джокером. Дякуємо. Стань там засівати, ми потрапили. Отак от. Готові? Всі трьох. Шановні друзі, я вам хочу ще сказати, що спонсором нашого вперше караоке в Чорнухах стали, і ми їм дуже-дуже дякуємо, товариство «Повстиль Агроальянс» та товариство «Агрокультура» міста Полтави. Роман, отдай свої подарунки. Нам пісню на біс. Я ще раз вас питаю, все правильно? Да! Дякуємо. Ні, не так. Все чітко? Да! Чітко. Ми будемо караоке робити частіше? І давайте всі. Да. Чітко, ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Україна чемпіон. Роман Шапова. І Роман співає для вас всіх. Щастя моє, там живе дівчина, вона мене вже. Там, де
серце моє, там живе дівчина, вона мене зде, а на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене зде, а на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене зде. Роман Жабов! Дякую всім за підтримку. Отак от за один вечір, а став зіркою всіх Чернух, так? Молодець. Дімо, передай, блядь,